Женю, розпочинаємо, говоримо про протистояння з велосипедистами і пішоходів, і маємо на увазі водіїв. Але окрім велосипедистів, говоримо і про тих, хто пересувається на так званих електрогаджетах. Ви знаєте, це різноманітні двоколісні засоби, які не треба колеса крутити, а вони працюють від моторчика, ну, якщо просто так казати. Теж досить багато конфліктів на дорогах, і, зокрема, на тротуарах виникає із цим транспортом. Також будемо розбиратися, хто правий, а хто винуватий з такими гостями. Надія Бондаренко, журналістка, Петро Обухов, експерт з питань транспорту, Михайло Мийзерський, аналітик Інституту розвитку міст. Вітаю вас, дякую, що прийшли. І долучиться ще одна гостя до нас. Сподіваюся, що вона встигне, тому що без її думки ми будемо невправними. Я говорю про Наталю Мироненко, адвокатку, бо вона нас всіх зможе розсудити і розставити крапки над «і». Оголошуємо інтерактив і питаємо сьогодні про таке. На дорогах і тротуарах вас напружують. Перший варіант відповіді – велосипедисти, другий – пішоходи. Це стосується усіх учасників дорожнього руху і водіїв у тому числі. Водіїв автомобілів маю на увазі, тому що вони мають перше слово вирішувати, хто ж із нас більш неправий. І щоб так свіжості придати нашій розмові, нагадаю, що буквально днями у Верховній Раді у першому читанні ухвалили законопроєкт, який підвищує відповідальність пішоходів за порушення правил дорожнього руху. Там зростають штрафи аж до майже 700 гривень. Говорили на цю тему із адвокатом з ДТП. Він вказав на те, що мало ймовірно, що цей законопроєкт буде працювати по-справжньому, бо фіксувати особу порушника майже неможливо. Треба забирати його до відділку, там встановлювати особу. Це дуже тривала процедура, тому поліцейські просто будуть знову-таки прощати пішоходів, які порушують правила. Ну що ж, почнемо, можливо, з цієї теми. Хочу почути вашу думку. Михайло, як вважаєте, чи треба підвищувати штрафи для пішоходів? Ну, я думаю, що правила мають бути для всіх у місті. Місто – це така конфліктна річ, де ми всі трошки один одному заважаємо, тому люди мають знати про правила. Але, звісно, все має бути в межах. Мені особисто не подобається, як у Польщі, там, де люди, навіть коли ніч, немає машин, все одно не можуть перейти дорогу, поки не загориться червоне світло. Можливо, це занадто. Місто – це серйозна штука, треба бути більш дисциплінованими. Ну, штрафи треба підвищувати, не почула я відповіді все ж таки. Дотримуватися правил, зрозуміло. Ті штрафи, які там були, там 45 гривень, я пам'ятаю, вони абсолютно недієві. Якщо людина не має смислу за такий штраф тягати до відділку, то мають бути штрафи більш серйозні. Тобто, я думаю, що ті штрафи, які є, вони більш адекватні. Півтисячі – нормальна така сума, щоб тягнути якщо, людину якщо до відділку. Якщо пішоход… Ну, це може бути я. Якщо я став винуватцем дорожньої пригоди, то треба мене оштрафувати. Так, зрозуміло. Петро, ваша думка яка? Я думаю, цей закон буде працювати дуже виборочно. От тільки в случае, якщо ДТП, якщо пішохід нікуди не убіжав, його ідентифіцировали, там ідуть суди, от щоб в такому случае, да. А спеціально якісь патрулі, щоб ходити, ловити нарушителей, я в це не вірю. Ми бачимо масу нарушень там парковки, і теж не вистачає у патрульної поліції на це можливості. Це не буде працювати. Угу, я би іначе. А як? Як? Ну, надо змінять середу. Надо змінять середу так, щоб людям було тяжелее і неінтересно нарушати. Ух, навіть так. Або складно навіть переходити дороги. Ну, щоб, от я зараз изучаю перекресток Вільямса Корольова. Там дві зебри, які пересікають Вільямса, вони близько к перекрестку, а ті, які Корольова, далеко, там метро 150 нужно пройти. Я там постояв 10 минут, і кожну минуту хтось перебігав дорогу, ну, прямо рядом з перекрестком. І очевидно, що там нужно зробити зебру. Дивіться, оце вже питання, якщо про зебри, то це питання, ми відхиляємося, звісно ж, від нашої теми, але коротенько. По-перше, до поліції, а зокрема і патрульної управління, яке опікується саме встановленням знаків і пішохідних переходів. По-друге, це питання до міської влади, до СМЕПа, який має теж це зробити, власне, так? Це СМЕП. Ну, тобто от в цьому конкретному місці можна поставити патрульного і кожну минуту збирати по 700 гривень. Хто а має? Можна зробити зебру. А хто має ініціювати питання? Я думаю, мерія. Ну, патрульна теж може. Мерія, дивіться, я наводжу одразу ж приклад, дуже просто цікавий момент.
маршала Жукова, на це зараз Небесної сотні, тоді це ще було маршала Жукова, люди, які були, які жили у житловому масиві Райдужний, були вимушені виходити на кілька перекрить цього, цієї артерії транспортної. І тільки у такий спосіб вони змусили і міську владу, і поліцію таки зробити там світлофори, щоб можна було безпечно проходити дорогу. Тобто, ну, у такому разі тільки люди змогли це зробити. Ну, вообще, по большому счету, мерія должна этот вопрос исследовать там регулярно, раз в несколько месяцев, изучать, где что меняется, и подстраиваться под нужды. Управління транспорту, так, це да, має робити? Да. Угу. Ну, до речі, до пана Ілька питання, на наступному інтерв'ю поставимо це питання теж. Надю, твоя думка про штрафи для пішоходів? Ну, действительно, штрафы должны быть адекватны совершению преступления, да, то есть если мы говорим о том, что ДТП и привело к жертвам, есть смысл штрафовать, чтобы это воздействовало, потому что когда сумма небольшая, никто не реагирует. А так уже и отношения по-другому. С другой стороны, насколько это жизненно, жизнеспособно, насколько действительно это все будет приводить в жизнь, штрафовать, возить в отделение. Треба украинцев карати. Я вам другой пример могу привести. У меня друг один год учился в Эстонии, в городе Тарту. И там есть такой закон, что в темное время суток все пешеходы, абсолютно все, должны иметь на себе хоть что-то световидбивающее. И там все ходят, потому что они боятся штрафов. Но этот штраф имеет смысл, он повышает их собственную безопасность. Так, це, власне, опікування здоров'ям та цілісністю організму про самих громадян. Дивіться, переходимо до нашої теми. Чому ми вирішили поговорити про велосипедистів? Тому що почався такий сезон вело, так скажімо, коли потепліло. І раптово виникло дуже багато конфліктів на цьому тлі між, зокрема, пішоходами і велосипедистами. Ми зараз спробуємо з'ясувати, хто правий і які норми і для перших, і для других сьогодні мають існувати. Ми хочемо їх проговорити. І перше питання до вас таке. Чому, на вашу думку, останнім часом, я не маю на увазі сезон, а із року у рік збільшується число конфліктів між цими двома групами? Петре. Ну, опять же, нужно этот вопрос урегулировать. Велосипедисты, они вообще по правилам дорожного движения велосипедисты должны ездить либо по велодорожкам, либо в метре от обочины по проезжей части. Не по тротуару им ездить вообще запрещено. Ну, там, до 12 лет можно. Ну, допустим, то есть считаем, что запрещено взрослым. И, але ж по тротуарах ездить скрізь. Конечно. А почему? Десятками. Они это делают, потому что по дороге ехать либо страшно, либо неудобно. Ну, либо и то, и другое. То есть вся среда так построена, что они вынуждены нарушать. Хотя я допускаю, что большинство из них не знает правила дорожного движения. И вот то, что я сейчас сказал, они не знают. От, ми на цьому питанні зупинимося окремо про право дорожнього руху. Тому що навіть питала у адвокатів, у юристів, чи мають велосипедисти знати право дорожнього руху, якщо вони не при цьому не є водіями авто. Вони являються учасниками дорожного движения, і вони должны їх знати, в принципі, точно так же, як даже і пішоходи, які теж на самом деле являються учасниками дорожного движения, ну тільки пішоходи. Ну давайте зізнаємося. Надю, ти керуєш авто? Сейчас не вожу. Водійське посвідчення маєш. От я не маю водійського посвідчення, то є, Михайло, ви не маєте. Ви зі мною в одній групі. Я не знаю правил дорожнього руху як водій. Я знаю, що я не можу переходити дорогу на червоний колір світлофору. Я знаю, що там не можна перебігати в невстановлених місцях дорогу. Але інших правил, навіть щодо велосипедистів, я не знаю. Це мене звільнює від обов'язків? Незнання законів не освобождає від відповідальності. Абсолютно не освобождает, ну, то есть абсолютно не освобождает. И если мы говорим, как верно заметил мой сосед, действительно, когда ты являешься участником дорожного движения, и от твоих действий зависит не только твоя безопасность, да, но и как бы других людей, которые находятся и от пешеходов в том числе, то ты обязан знать эти правила. Михайло, зобов'язані ми знати це право? Я думаю, що давно потрібно прийняти закон, по якому велосипедист, во всякому випадку, в крупному місті, там от 100 тисяч, должен получать права. Навіть так. Ну, така ідея у нас зникла. Прошу, проходьте. До нас долучається Наталія Мироненко, адвокатка. Вітаю вас. А можна одразу я вам поставлю питання? Мають люди, які без водійського посвідчення, тобто не ходили до автошколи, не навчалися водити авто, знати правила, як рухається велосипедист? Так, а вже ж. Правила повинні знати, оскільки в правилах дорожнього руху є окремий розділ щодо велосипедистів, які, якщо порушують правила, то вони несуть відповідальність.
Угу. Тому вони повинні знати ці правила, вони повинні ці правила виконувати. Але є проблеми стосовно самокатів, ми до цього ще, я так розумію, дійдемо. Так, поки ще не говорили про них, проанонсували, що про них поговоримо. Такий момент, якщо людина потрапила у неприємну конфліктну ситуацію з... Він пішохід, а конфлікт з велосипедистом. І велосипедист каже, я не знаю правил, я їду тротуаром, а тротуаром, от Петро стверджує, що не можна, так? Повинні бути спеціальні доріжки для велосипедістів, для того, щоб це було безпечно. Найкраще про доріжки Петро знає? Або в крайній полосі. Так, це повинно бути в першу чергу для того, щоб було безпечно і для пішоходів, і для водіїв транспортних засобів, для того, щоб не створювати перешкоди. Як от зараз я їхала, і велосипедист посередині їхав між мною та тролейбусом. Тобто, якщо тролейбус його буде закривати, і якась ситуація може виникнути, що він може раптово десь... зробити аварійну ситуацію, кажучи. Як перевірити, що людина, або як довести, що людина має знати ці правила? Довести тим, що документально на увазі. Викликати патрульну поліцію і скласти відповідний протокол про адміністративне правопорушення відносно водія велосипеда. Для того, щоб, якщо є порушення правил дорожнього руху, які створив саме велосипедист, то він повинен понести відповідальність. Хтось потрапляв у такі складні ситуації, де справа доходила до виклику поліціянтів? Я потрапляла. Оказувалась ситуація, в которой хотілося дуже сильно визвати поліцію, тому що стою на остановці, нікого не трогаю, проїжджає велосипедист, і він рукою ударив мене по челюсті, у мене синяк був. Це несподівано сталося? Він хотів це зробити чи ні? Це було непонятно. Це произошло дуже швидко. І поїхав? І поїхав собі далі, абсолютно. А у мене, синяк на все лицо. Це не касається плоскості привлечення його к адмінответственності, по нарушенню правил дорожнього движення. Однак це касається нанесення вам увечій. Тобто, в даному випадку, звісно, вмешательство поліції, або прийняття заявлення, зняття побоїв, определення степені тяжкості, це легкі тілесні, скоріше всього. А потім друге питання, його знайти, якщо ж він поїхав. Для цього треба викликати поліцію, для того, щоб, по-перше, встановити його особу, так? Для того, щоб розуміти, кого можна притягнути до відповідальності, на кого писати заяву, так, як кажуть. Угу. Тому треба викликати поліцію, треба і доводити до відома громадян, для того, щоб вони розуміли, що велосипедист такий же учасник дорожнього руху. І він повинен також, як і водії транспортних засобів, нести відповідальність. Тому треба викликати поліцію. Надя, чому ти не викликала тоді поліцію все ж таки? А тому що... Марна праця, ти так вирішила? Абсолютно, звісно. Водитель уїхав. І перше время перебувала в шокі просто, і непонятно, що з лицом. А потім вже було поздно. Це не єдина ситуація. Буквально на вихідних була на трасі здоров'я, і де спуск к дельфінарію. Тобто, ми говоримо про те, що потрібно створювати середу. Але є траса здоров'я, є участок цієї траси, де віддільна виділена полоса для велосипедистів. Зараз ми її бачимо на екрані, власне. При цьому ти, будучи пішоходом, йдеш по пішохідному переходу, нікого не трогаєш, діти, собачки. І вони їдуть, велосипедисти їдуть по пішохідній дорожці, хоча є віддільна виділена полоса. Это на выходных происходило, и реально страшно. Потому что то ли этот велосипедист, он успеет затормозить, не успеет, то ли он наедет на этого ребенка. Какая-то такая сумятица и неразбериха, как-то. А я на выходных ездил по трассе здоровья на велосипеде, и было реально страшно. Чому, Петро, кажите? Потому что очень много людей, реально трасса здоровья. Сам идут по велодорожке? Нет, они не идут, но велосипедистов много, они там не могут разъехаться, иногда выезжают на эту пешеходную зону, и это очень некомфортно. Там трасса здоровья уже перегружена. У нас большой дефіцит велосипедних зон для опыта. Та, власне, вона одна ця зона, це траса здоров'я, все. І там, не знаю, ночью кататься, наверное, надо уже. О, про ніч. Якщо вже згадали про трасу здоров'я, про ніч, складається ці два поняття в одну дуже трагічну історію. Одразу скажу, що дівчина, яка потрапила в цю ситуацію, жива, здорова, але дуже довго лікувалася. Це сталося восени 2019 року. Давайте подивимося. Ви бачите, так, що сталося? Тобто, ситуація така, що тут велосипедист став жертвою пішохода, бігуна. Кажуть про те, що бігун, до речі, не пішохід. Наталю, це так?
Людина, яка біжить на пробіжці, він вже не пішоход формально? Ну, як це сказати? Це пішоход, це людина, яка рухається по дорозі. Тобто це людина, яка може створити перешкоди, може також потрапити в дорожньо-транспортну пригоду за участі як транспортного засобу, так і велосипедиста. Тому так, дійсно, якщо ми кажемо, що людину збили пішохода, тобто можна збити і бігуна. Ну, от дивіться. Це логічно. Бігун штовхає на доріжці велосипедиста, там дуже були серйозні травми, але бігун не хотів, насправді, це зрозуміло було з його дій подальших, тому що він не втік, він знаходився і надавав першу медичну допомогу, ну, наскільки міг це робити. Тому такі прикрі ситуації, після яких людина залишається, можливо, інвалідом. Петре, як треба, може, убезпечити себе? Ну, ви як велосипедист з великим досвідом? Ну, вночі потрібно їздити тільки з фонарем. Велосипедным. Я сам на велосипеде ночью езжу всегда очень аккуратно и медленно, потому что я не знаю, где какие ямы, и реально страшно. Ну и вообще обычно ночью не езжу. Ну, я со своей стороны могу сказать, что в правилах дорожного движения также указано, что на велосипеде должен быть облаштований, да, как оборудований фонарь для освещения, для того, чтобы... Він має бути позаду чи попереду? Ні, попереду. Попереду, так він має бути? Наскільки я знаю, зрозуміло з правил. Так, а що ще? Ну, дуже критикували цих двох велосипедистів. Це пара чоловік та жінка, що вони без шоломів. Ну, это такой вопрос. Я видел исследование, что люди, которые ездят на велосипедах в шлеме, они чувствуют себя более обеспеченно, ну, то есть чувствуют себя более защищенными и ведут себя более рисково. И в итоге страдают больше, чем те, кто без шлемов. Ну, и чула таку информацию, что можно нашкодити при падении больше зі шоломом шиї та спині. Я думаю, все-таки, что шлем при падении больше пользы от него, чем вреда, точно так же, как и от ремня безопасности. Щодо вартості, кажуть, що дешеві, взагалі-то, якщо каштан впаде на голову, то захистить, від іншого – ні. Треба брати такий дорогий, там називаються суми від 50 до 100, там 150 доларів. Смотрите, суть шлема в тому, щоб він прийняв на себе вот эту кінетичну енергію в момент удара і потратив її на розламування самого шлема. Угу. Тобто така одноразова річ, ну, щоб сломалась не голова, а шлем. І, в общем-то, я думаю, тут ціна не принципіальна. Ну, тобто 300 гривень нехай ламається шлем за ці гроші. Михайло, ви ставали учасником якогось конфлікту, пов'язаного з велосипедистами? Да, становился. Чоловік проїхав в 10 сантиметрах від мене на великій скорості по верхній кромці склону в районі санаторного переулку, тобто не траса здоров'я. Вот. Я його остановив. Сделал замечание. А как вы его зупинили? Я его окликнул, и он остановился. А, он зупинился, да, сам. Сделал ему замечание, он в ответ сказал, что это мы слишком быстро ходим, а не он быстро едет. Вот, я его послал, и он угрожал меня побить. Вот, как бы, я, конечно, мог не слать человека, но, как бы, я как пешеход не нес потенциальной безопасности, в отличие от человека, который, во-первых, мог кого-то сбить, а во-вторых, мог кого-то побить. Вот. Ну, понятно, что на полицию, на еще что-то рассчитывать в таких случаях не стоит. Вы тоже решили не викликати полицию? Ну, он мне ничего не сделал, он уехал. Але він вам погрожував? Он меня не сбил, он, ну, как бы угрозы такое. Я нещодавно дізналася, Наталя не дасть мені сказати неправду, що за лайку теж можна людину до адмінвідповідальності притягнути. Да, вже ж, да. Просто за лайку, за мат, за матерне. Мені не понравилось, що... Простите, да. Как бы я об этом писал вот в Фейсбуке, что вот как-то нужно обезопасить пешехода в том числе, да, и мне полицейский сделал замечание за то, что я за лайку, вот, я в этом признался. Це був пан хто? Поліцейські, нагадайте. Зоя Мельник. Зоя Мельник не має відношення вже до поліції, немає, да? І довгий тривалий час немає. Але вона там працювала. Да, і як би лаятись не можна. До речі, вона і навела цю статтю за лайку. Збивати людину можна і погрожувати людині побиттям теж можна. Ні, не можна. Ну, з її логіки. Наталія, як адвокат, просто не може мовчати при таких словах. Я вам дякую. Треба мати свідків для того, щоб довести, що це відбулося. Якщо в тебе буде свідки, або ти якось там заснімеш на камеру чи якимось іншим чином, зафіксуєш це, можна...
Ви не знімали на камеру? Нет. Я, честно говоря, не люблю попадать в какие-то конфликты, но часто делаю замечания. Я понимаю, что человек, который делает замечания, он часто находит себе неприятности на голову. Мне бы хотелось немножко добавить по трассе здоровья, которая действительно перегружена. Там нужно, чтобы весь облик трассы здоровья свидетельствовал о том, что это серьезное место, где все несут ответственность за свою безопасность. На мой взгляд, нужно сделать две дорожки на трассе здоровья. А где же там втулить еще одну дорожку? Ее ширина, Петр, там где-то около 5-5,5 метров. Да, и там добавили еще пешеходные по краям. То есть тротуары, посредине, да? Делается две... делается двухпутная дорога. Посреди. В одном направлении, в другом. Не сбоку, як зараз є, а посередині. Ні. Сбоку йдуть нормальні тротуари, щоб там можна було сховатися, хоча по пів метра. Вот. І розійтися людям, які рухаються один до одного. Тому що там дуже вузькі тротуари. Не людям. Люди ходять по тротуарчикам, тротуари зробити ширші. Зрозуміло. І зробити посередині дві двохпутні. Тримати ці велодоріжки, бажано, є такі спеціальні плінтуси, бажано їх відгородити. Нужно везде поставить знаки, чтобы не забывали пешеходы, что это велополоса, приоритетное велодвижение. Не забывали велосипедисты, особенно там туристы, да, которые арендуют велосипеды, что нельзя на вот эти боковые дорожки выезжать. Угу. И обязательно нужно делать, как в городе, как квартальная сетка, пешеходные переходы. И перед ними надписи, по три надписи, не, там, притормози. Может, это будет спасать, потому что сейчас трасса здоровья располагает тому, что вот, это все мое, думает пешеход, это все мое, думает велосипедист. И таких ситуаций становится больше. Более того, когда люди начинают выяснять отношения, оказывается, что они выясняют отношения. Ничто вокруг не подтверждает того, что нужно себя именно позицию так вести. Позицию каждого из них. Разметки нету. Правил, значит, мы не знаем никто. А правил многих и нету, не регулируется. То есть я думаю, что значительная часть тех ситуаций, которые происходят, их можно было бы избежать, если бы трасса здоровья была оборудована для всех. Михайло, вы же не ездите на велосипеде, так? Ні. Петро, оця версия Михайла, як для вас, як для велосипедиста, вона підходить? Тому що я одразу скажу, я не раз чула від велосипедистів, коли спірна ситуація, вони кажуть, так де ж нам ганяти тоді, якщо тут я маю притормозити, там я маю подивитися, там зачекати. Ну це ж не їзда. Там взагалі на трасі здоров'я висить знак велопішохідна дорожка. Не велодорожка, а именно велопішохідна. Ага. І там велосипедисти не можуть ганяти, по большому счету. А де вони можуть ганяти? На велодорожках, яких у нас немає. Жодної немає тоді, якщо то... На Ольгівській, разве що. А вона дуже ж коротенька там зовсім. Це така іронія. Ну там справжня велодорожка, так? Да, это там настоящий знак велодорожки. Не можна ж для велосипедиста виділяти время. Вот как проходит в городе велосотка, я, честно, противник, когда перекрываются улицы города, но можно, например, там, каждую субботу или чаще, вот, например, с 6 до 11 утра закрывать. Сами и тогда пешеходам туда... совсем не выходить из дома? С 6 до 11 сами велосипедисты будут там стоять, не пускать туда пешеходов, обращать их внимание или там как-то придумают, как выходить из ситуации, но чтобы действительно было хотя бы раз в неделю время, когда могут тренироваться велоспортсмены и никому не мешать. Это дискриминация, мне кажется, трошечки. Смотрите, есть велоспортсмены, это профессионалы, которые гоняют на шоссейных велосипедах, там скорость 30-35 км в час. Вот таких я боюсь особисто наибольше. И такие, мне кажется, должны тренироваться в специальных для этого отведенных местах. Если мы говорим вот еще две функции, там транспортная и рекреационная, то нам нужно расширять сеть велодорожек. Причем нам это нужно делать в том числе для того, чтобы бороться с пробками. Место для этого есть. Не нужно выделять никакие часы, там по полтора метра найти на дорогах. У нас очень широкие улицы. Где-то за счет тротуара, где-то за счет проезжей части. Концепция же есть. Вы вносили, так, концепцию? Да, да. А чему впирается это питание? Чему это не сделать? Это же найпростіше. Просто є вже карта, є вже концепция. Просто выйти и сделать линию, намалювати. Смотрите, концепция есть у меня, а линию должен рисовать мэр. Не особисто ж він будет малювати. Власть, городская власть, давайте так скажем. В городской Хоча, власти... якщо б він сам це зробив, це б йому додало балів, до речі. Ну, неважно. Городская власть этого почему-то... Підказала, не можна було цього робити, перепрошую. Ничего страшного не сделать. Так, зрозуміло. У нас є щодо траси здоров'я, тому що це найголовніше місце, де стається найбільше конфліктів з велосипедистами і пішоходами. Ми не бічуємо тут просто велосипедистів, щоб ви розуміли, тому що всі обоє-рябоє. Я чекаю хоча б одного дзвінка від водія. Якщо є, зараз нас дивляться водії, мають думку з цього приводу зателефонувати, тому що ви, як то кажуть, третейський суддя, який цей
О, у нас є дзвінок прямо зараз. Дочекалася. Вітаю вас, ви в ефірі, кажіть. Здравствуйте. Я хочу прокомментировать ваши последние слова. Я просмотрела все и прослушала, что говорили все. Насчет ширины дорог и ширины тротуаров. Я живу на Ильфа и Петрова. Вся Ильфа и Петрова заставлена по двум сторонам автомобилями из новостроев. На прошлой или на позапрошлой неделе была страшнейшая авария, когда не смогли разъехаться два скутера, эвакуатор и машина, и все это по центру дороги между стоящих машин лежало. О каком расширении еще на велодорожку может сейчас идти речь? Надо убрать машины, надо сделать хотя бы тротуар. И еще, если велосипедисты вместо тротуаров окажутся на дороге, они окажутся там же, где оказываются все скутеристы. Они ездят без правил, они могут ехать не возле тротуара, а и между машинами. Я это часто вижу из маршрутки, из автомобиля. Поэтому, ну, планы хорошие, но я категорически не согласна, что вот у нас есть место, где и его много расширить на велодорожке. Гонять можно на стадионах. Давайте ви дякую вам, дякую, дуже слушна думка. Але я додам, що жодна концепція з велодоріжок не має на увазі прокладання по Ільфа і Петрова. Так, ні, у мене на Ільфа і Петрова якраз в планах є. Так, да. Ну, тут жіночка просто тоді обурювалася правдиво. А почему вот автолюбители считают, что улица Ільфа і Петрова должна стати їх частной парковкой? Безплатно. Угу. Ну, мені здається, якщо зробити велодоріжку і в ідеалі, як за правилом має бути, то сумлінний водій три рази подумає, а чи треба паркуватися на ній. Тобто, ну, велодоріжку можу убезпечити від паркування хаотично. Я вважаю, що їх треба робити так, щоб у них не було фізичної можливості там запаркуватися. Тобто, опять же, відділити її якимось бордюрчиком, краской. І тоді, кстати, не треба буде навіть особо там водити якісь екзамени для велосипедистів, права. Вони будуть бачити, вот це моя зона, я тут повинен їхати. Там знак велосипеда всім понятен. І я тут правий. Давайте подивимося, у нас є опитування. Наші журналісти побували на трасі здоров'я вихідними днями, тому що найбільша концентрація саме вихідними днями там і велосипедистів, і прогулюючихся пішоходів. І ще ми обіцяли вам поговорити про електронні засоби пересування. До них повернемося. Прошу опитування. Якщо вони їдуть по велодорожці, ніхто нікому не мішає. Нам велосипедисты не мешают. Если понимать, что это велосипедная дорожка и идти по пешеходным, то вообще нет никаких проблем. А вообще очень хотелось бы, чтобы в нашем городе было много велосипедных дорожек. И по всему городу. И по всему городу. Все нормально. Ну, как бы это для них отдельный участок и для людей, которые ходят на пробежку, бегают там, не знаю. Мы из Киева, поэтому наша проблема другая. У нас с велосипедистами все нормально. Их мало, что на самом деле плохо, и они не успевают никакого вреда пешеходам причинить, потому что пешеходов тут же сбивают автомобилисты. Вот, поэтому с велосипедистами все нормально. Я наоборот, иногда вижу, что плохо следят за своими детьми, и дети выбегают на ту полосу. А я не против спорта и вообще не видела, чтобы велосипедисты себя плохо вели. Глечик? И там они устраивают трамплины. И трамплины выходят прямо на дорожку, на пешеходную. И очень часто велосипедисты, мальчишки, ну, они еще глупые, там 9-14 лет, они, конечно, бесшабашно вот съезжают, и бабушку один раз зацепили. Ну, в общем, там очень неудачное место. Хотите пешеходы, хотите там велосипедисты. Кто хочет куда, туда и едет. Ну, они так здесь носятся, как сумасшедшие. Дети выбегают, ну, как бы оттуда бегут. Отсюда бегут, но они едут просто как невменяемые, именно вот которые спортсмены. Ну, были что случаи, сбивали, да, конечно. Так он несется с такой скоростью. Ну, вот эти вот все спуски, подъемы, ну, там, все равно, ну, дети гуляют.
они несутся. Те, которые прогуливающиеся, которые берут там в прокат, они медленно едут, там как бы смотрят. А эти все, они носятся еще и пхают, что вон идите и вон там вот. Так бывает, даже здесь едут по пешеходной. В основном, вы знаете, конфликт бывает только тогда, когда вечером они ездят без зажженных фар и по дорожкам, которые предназначены для пешеходов. А так в основном... Пару раз ребят спрашивал, объяснял, говорю, что это уже не велотрек, тут велодорожка. Ну, на что, кто как, кто реагировал, кто по-хамски, кто просто говорил, что, ну, извините, я спущу скорость. В основном, вы знаете, здесь самая большая проблема с велосипедистами у нас возле Глечика, там крутой поворот. И там часто ходят люди и с собаками, и с детьми, и дети перебегают дороги, а велосипедисты вылетают на очень большой скорости. И тут уже ничего нельзя сделать. То есть кто-то явно пострадает. В общем-то, так видеть я не видел, но летом, когда гуляешь, ну, минимум раз в два дня кого-то скорой помощи возят. Ще один анонс сьогоднішнього ефіру. О 18:20 Анна Полякова збирає людей, які найбільше знають про закон та його дотримання на дорогах і у пішохідній зоні в тому числі. До речі, буде голова прес-центру патрульної поліції Одеської області. Тож, Аню, якщо ти зараз чуєш і дивишся, закликаю тебе доповісти прес-секретарю про ситуацію біля Глечику. Там треба приділити увагу, тому що не один наш інтерв'юєрмий вказав на те, що там дуже складна ситуація саме з велосипедистами. Там можна насправді пішоходу постраждати. Про дітей говорила. Давайте буквально пару слів все ж таки скажімо, тому що я же мать та діти чи не головні опоненти велосипедистів, так виходить. Надю, що ти вважаєш тут? Хто правий, хто винний? На чий бік ти встаєш? Ну, во-первых, если говорим о детях, то в первую очередь ответственность за их жизнь и здоровье несут их родители. Так? Так. То есть они должны следить за тем, чтобы... Ну, не сторонняя людина, яка на велосипеде едет, известно. Безусловно. С другой стороны, если мы говорим, вот возвращаясь опять же к тем примерам, с которыми лично я сталкивалась, когда идешь четко на пешеходной дорожке, рядом есть на трассе здоровья там дорожка, которая там условно, как выразились, да, там она и для велосипедистов, и для пешеходов. Велопешеходная. Ну, в общем, да. Ну, отдельно есть пешеходная, которая там даже деревцами огорожена, да. Вот если вот по этой дорожке идут дети, маленькие собачки, не на привязи, взрослые, их родители, и едут велосипедисты, и там кто сигналит, кто кричит, а ребенок бегает, один, второй, третий, это собачка маленькая. Ну, то есть вот здесь вот все-таки, мне кажется, что это обоюдная ответственность, потому что хочется хоть где-то чувствовать себя, да, как родитель, там, своим ребенком в безопасности. Ну, напевно, не біля велодоріжки. Все ж таки, Наталю, чи ні? Чи я не права? В любом случае, я соглашусь с предыдущим спикером относительно того, что действительно жизнь и здоровье детей в руках родителей. Да? В первую очередь, они должны следить за своим ребенком, где он находится. Ну, если произошла какая-то ситуация по вине велосипедиста, соответственно, велосипедист понесет ответственность за те увечья, которые могут быть нанесены ребенку. Вот, то есть там общая процедура, порядок возмещения ущерба, да, ну, в связи с виновными действиями лица. Там уже по поводу родителей, к сожалению, ответственности какой материальной либо моральной ребенок не может взыскивать со своих родителей. Mm-hmm. Вот. А в данном случае вот я хотела бы коснуться еще вот предыдущего выступающего по возмещению ущерба вот по той ситуации, которая у вас возникла. Да? То есть если вам нанесены травмы или вам нанесены травмы, в первую очередь я рекомендую всем телезрителям вызывать полицию, максимально придержать этого человека, если действительно есть повреждения, и привлекать к ответственности. Если один будет привлечен к ответственности, если это будет показательно, будут понимать люди, что есть возможность, да, в дальнейшем, то не будут относиться так, как вы говорите, не стоит полагаться на полицию, да, и решил никуда не обращаться. Лучше обращаться, бороться, да, и достигать результата. Ну, принаймні, заява буде, і буде привід правоохоронцям хоч якось відпрацювати це. Михайло, я, наскільки зрозуміла, то ваш конфлікт, про який ви до цього говорили, стався саме через те, що ви побоювалися за дітей. Нет, это был я и члены моей семьи, все взрослые. Ну, действительно, человек промчался. Я знаю, там, у меня нет секундомера, там, 6-7 метров.
в секунду, наверное, не меньше, и прямо рядом с нами. То есть даже не полметра, это вот ну, на верхней кромке идет дорога, она же узкая. И там кроме нас были еще люди. То есть и было 4 велосипедиста, один промчался быстро, двое проехали на нормальной скорости, а вот второй, который быстро промчался, я уже, мое терпение закончилось. Угу. Вот. Зрозуміло. Ну, тоже парень в шлемі, парень на спортивному велосипеді горном. Зумніть. Ну, тобто він мав би знати правила їзди. Петре, щодо дітей та матусь. Ну, от на трасі здоров'я конкретно, там траса велодорожка, вона відмічена двома полосами. Угу. І це не очевидно. Многі пішоходи на неї заходять, і вони розуміють, що на неї зайшли тільки коли там на них мчиться велосипед. Якщо б вона була як за границею повністю прокрашена, там в синій или в красний цвіт, у них було б відчуття, що вони в якійсь другій зоні. Угу. І у дітей точно так же. Я думаю, на дітях це теж інтуїтивно би работало. О, це дуже влучна ідея, треба донести її теж до СМЕПа, так? СМЕП наносить там теж. Угу. І коротенько, дуже замало часу, Наталю, це вже до вас. Щодо електричних засобів пересування, розкажіть нам, як з ними боротися, чи як їх приймати, відлітати від них, як буде? Я розумію, що це велика проблема, ще відносно того, що нема законодавчого закріплення прав та обов'язків тих осіб, які керують електричними транспортними засобами. Але останнім часом вимушені було, оскільки нема законодавчого закріплення, що це таке? Це є транспортний засіб, чи це є прирівняно до велосипеда, тобто це є якийсь засіб, який щось гібридне, повинен, так? Який повинен керуватися водій як велосипедом, так і якимись правилами. Чи повинні діяти правила як до колісного чи механічного транспортного засобу. В даному випадку експерти, коли до них звертаються, вони також не можуть дійти до однозначного висновку, що це є. Одні кажуть, що все ж таки це є транспортний засіб, тому як автомобіль, так і цей електричний транспортний засіб повинен бути повністю законодавчо врегульований, і всі правила, які діють для водіїв транспортних засобів, то повинні також тоді вони і права мають отримувати. Так, і тоді до 18 років, якщо це буде законодавчо закріплено, так, повинно бути окремий виділений в правилах дорожнього руху, окремий розділ. Такого розділу зараз нема. Є лише розділ 6 стосовно велосипедистів. Це розділ 6 містить всього 7 пунктів. Ці 7 пунктів вони такі, що все ж таки, ці 7 пунктів всі велосипедисти, я думаю, в змозі з 14 років особи, які керують велосипедами, повинні по цим правилам керувати лише з 14 років. Окремі випадки щодо дітей, ну це в супроводі батьків. А що стосується велосипедистів, тобто осіб, які досягли 14-річного року, вони повинні правила знати відповідно, якщо в них не працює звуковий сигнал, не виїжджати, не вживати алкогольні напої. Тобто це не тільки розповсюджується на водіїв транспортних засобів, це стосується також і велосипедистів. Багато людей про це не знає. Можуть випити, кажуть, я ж не за кермом, так? Я маю велосипед. Наталю. Ми повинні нести відповідальність. Відповідальність передбачена статтею 127 Кодексу про адміністративні правопорушення. Угу. Тобто це відповідальність така, як передбачена для водіїв транспортних засобів. Але хочу сказати, що відповідальність – це штраф 85 гривень. Це невеличка сума. Якщо це стосується порушень, які передбачені правилами дорожнього руху. Якщо це стосується керування в нетверезому вигляді, це 137 гривень, тобто також невеличка сума. Ох, все ж таки штрафи. Що стосується аварійних ситуацій, це всього 170 гривень. Тобто, ну, все ж таки штрафи треба підвищувати. Так. Ми з цього почали, вас не було у нашій студії, але ми казали, що підвищення для пішоходів штрафів може все ж таки якось психологічно впливати на пішоходів і поліпшувати у такий спосіб ситуацію. Тому щодо велотранспорту, можливо, теж треба підвищувати штрафи. Тож, ми звертаємося до велосипедистів мати дзвіночки, мати ліхтарики і у темний час тільки з ними їздити, мати шоломи. І дуже-дуже бережно ставитися все ж таки до пішоходів, а пішоходам радимо слідкувати праворуч-ліворуч, яка ситуація, тому що будь-якої миті все ж таки може виникнути
виникнути ризикована ситуація. Сьогодні говорили про протистояння велосипедистів та пішоходів з Наталією Мироненком, адвокаткою, Михайлом Майзерським, аналітиком Інституту розвитку міст, Петром Обуховим, експертом з питань транспорту, Надією Бондаренко, журналісткою. Дякую, що ви взяли участь у цій бесіді. І наше голосування на дорогах і тротуарах вас напружують. Увага, велосипедисти. 81% і меншість вказали на пішоходів, хоча мені здається, що водіїв більше все ж таки дратують саме пішоходи, а не велосипедисти. Очікувала на дзвінок автолюбителя. Ну що ж, наступного разу, можливо, пощастить. Далі ефір 7-го, продовжать світові новини, не перемикайтеся, а ми ще з вами побачимося.